Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі SEM «Успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент». Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з SEM організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок 3 розділу «Підсвідомість». Тема – розширення світогляду, збільшення досвіду, шахматка обставин, провалу та успіху. Ми згадаємо ряд слів, що відображають неудачу чи успіх, викладемо їх в хаотичну шахматку для вибору вами, вашого шляху чи напрямку руху в житті. Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео та вже ж залиште під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше навколо вас людей стануть свідоміші і відповідальніші, а вам жити стане комфортніше і щасливіше. Тепер про суть справи. На схемі 3, яку ми розглядали на попередньому уроці, і яка відображає план розширення досвіду, отримання досвіду, виглядає гарно і структуровано. Нагадаємо її. Це в теорії і це правильно. Але в житті вище викладене буде перемішано на початку і в процесі дій та життя. Перемішано різновидом доброго і злого, правильного і ні. І тільки в кінцевій точці буде структуровано. Далі на схемі 4. Ми надамо теоретичний можливий набір обставин, які можуть трапитися в житті, а на схемі 4 і на схемі 5 можливий набір обставин для успіху чи провалу. Такі ж схеми в подальшому ви зможете зробити для себе під свої обставини, які були в вашому житті. Або які формуються для вашої дитини. Схема 4. Можливий набір обставин для шляху та кінцевого результату. Зверніть увагу на 4 кути. Кут початку, де спочатку батьки і оточуючи їх релігії, традиції, а потім ви, на яких впливає початково. Батьки, релігія і традиції, які склалися в сім'ї та навколо сім'ї. Далі, по мірі вашого зростання, з'являються друзі, колеги, їх сутність. Вони егоїсти і невідповідальні чи відповідальні. Ваше усвідомлення сутності світу і сприйняття світу по вчинках оточуючих і буде формувати вас як жорстоку чи люблячу людину. Потім хтось з друзів чи колег, або тренер чи керівник на роботі стане для вас прикладом чи наставником. І від того, який він, такими ставатимете і ви. Далі життя в кожного може бути різне. А кут початку дає людині лише початок. А далі людина вибирає своє і формує себе. З єдиним нюансом, що 95% людей, отримавши певне середовище, не змінить його за все життя. Тільки 5% змінить. Як в гіршу сторону, так і в кращу. От чому на самому початку життя важливо дитині давати правильне середовище. Кут результату пустота вказує на життя, прожите без сенсу. Безцільно і безрезультативно. Такі люди є. Кут результату провал вказує на недосягнення мрій, бажань, намірів, цілей або визнання суспільством повного неуспіху особистості. Цей кут – результат певних дій людини протягом життя. Кут результату успіх вказує на досягнення мрій, бажань, намірів, цілей або визнання суспільством особистості. Цей кут – результат певних дій людини протягом життя. До трьох кутів – пустота, провал, успіх – є шлях. І в самих кутах відображений результат. На схемі 4 ми показали просто набір обставин і результатів. На схемі 5 ми показали можливий набір обставин і результату для успіху. Тут є і шлях, і результат. Ми зробимо перерву на 10 секунд. На екрані буде схема 5. Ви її зможете уважно вивчити. Якщо не встигнете, зупиніть відео, добре вивчіть, необхідне залишіть собі в блокнот і лише потім продовжіть перегляд. На схемі 6 ми показали можливий набір і обставин, і результату для провалу.
Тут є і шлях, і результат. Ми зробимо перерву на 10 секунд, і на екрані буде схема 6. Ви її зможете уважно вивчити. Якщо не встигнете, зупиніть відео, добре вивчіть, необхідно запишіть свій блокнот і лише потім продовжіть перегляд. Ви побачили те, що побачили. А тепер в своєму блокноті чи в електронному вигляді зробіть схему для себе, під свої обставини, які були в вашому житті або формуються для вашої дитини. А оскільки більшість із нас мріють про успіх, то перевірте свій шлях, він до успіху чи ні. У разі необхідності підкоригуйте. Для цього відкрийте відео на потрібній схемі 4, 5 чи 6. Так легше буде робити свою схему, бо буде приклад. Успіху вам! В наступному відео ми вивчимо вплив підсвідомості на свідомість. Шлях формування свідомості. Обов'язково підпишіться на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, поділіться ним в месенджерах зі знайомими. Для вас особливо важливо залучити до навчання підсвідомості ваших близьких та ваших колег і підлеглих, якщо ви керівник. Оскільки дії кожного стануть адекватніше, врівноваженіше, мудріше, і ви відразу відчуєте полегшення від налагоджування комунікації і розуміння. Тому перепустіть це відео та запропонуйте вивчити підсвідомість. Перегляньте всі 25 уроків з теми «Підсвідомість». Вони на YouTube-каналі будуть в вкладці розділу «Підсвідомість». Та, виконавши всі практичні прави, ставайте врівноваженими і впевненими. Будьте щедрими і підтримайте наш канал фінансово. Реквізити для перерахування внизу під відео. А ми для вас підготуємо ще багато потрібного. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.